Зарплати військових контрактників відрізнятимуться від зарплат строковиків. Таке рішення ухвалили парламентарі. Пояснюють, на передовій воюють лише бійці контрактної служби, і вони мають отримувати вищу платню, ніж строковики, які не беруть участі в бойових діях. Отже, строковики одержуватимуть 3200 гривень, а контрактники – 7 тисяч і більше. Зараз, коли строковики не беруть участь в АТО, це наказ, указ президента, це рішення РНБО, тобто це заборонено. Безумовно, вони не можуть отримувати зарплату однакову з контрактниками. І тому ми скасували цю постанову Верховної Ради, звернення до уряду, щоб врегулювати це питання. Тому зараз вони будуть отримувати мінімальну заробітну плату. Нагадаю, за даними Міністерства оборони, цього року до військової служби долучилося майже 60 тисяч контрактників і близько 14 тисяч строковиків.